Сьогодні, 20 жовтня, українцям рекомендують обмежити використання електроенергії впродовж всього дня – із 7 ранку до 23 години вечора. Це пов'язано з інтенсивними ворожими обстрілами протягом останніх кількох днів. У Офісі президента України наголошують, що найбільше обмеження торкнуться великих підприємств та заводів. Але якщо цього буде недостатньо, то відключатимуть електроенергію і споживачам. Тож закликаємо закарпатців прислухатися до рекомендацій – не користуватися електроприладами без нагальної потреби та допомогти енергосистемі країни відновитися, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.